ефірі новини на Суспільному. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Менше місяця минуло з останнього масового обшуку в Криму. А сьогодні до будинків кримських татар знову прийшли співробітники окупаційних спецслужб. Після обшуків вони забрали 4 чоловіків і відвезли до будівлі ФСБ у Сімферополі. Суспільний Крим зібрав все, що відомо на цю хвилину. Сьогодні близько 6 ранку в різних районах Криму розпочалася нова хвиля обшуків у будинках кримських татар. 4 – Айдар Кадиров, Айдар Аблякімов, Рідван Умеров і Енвер Дубчі – були затримані співробітниками ФСБ і вивезені у відділення. Утром 6 часов. Утро, приехали люди в масках, мы еще спали, я услышала звук машины, посмотрела через окно, ничего не увидела. Позже я увидела людей в масках, которые теребили ворота, пытались зайти, и они забежали во двор и начали стучать в дверь. Ничего не трогали, ничего, абсолютно ни одну вещь они не трогали. То есть обыск не велся, был осмотр? Нет, даже Айдера не попросили, чтобы он сам что-то показал. Ничего такого не было, нет. Да. Черный есть. Черный, это, знаете, бумеранг, да, вернется. Не в этом мире, тогда в том мире вернется. Да в этом мире. Так что будьте очень аккуратны, ребята. Дайте телефон, пожалуйста. Ничего, я не имею права. Нет, съемка запрещена. На рост. Нет. Адвокати незаконно затриманих кримських татар декілька годин не могли потрапити у будівлю ФСБ до своїх підзахисних. Один з затриманих – Айдар Аблякімов, співробітник МНС. Під час обшуку окупаційні силовики знайшли серед документів папку з нагородами за сумлінну службу Аблякімова. Я люблю тебе, брат. Дичку отнул Балачером. Так, джентльмени і леді, відходимо від служебних автомобілів, будь ласка. А хто старший тут? А? Вище Солемі. Вище Солемі, Солемі. За что забирают? За что? Основание вообще. За что нашего брата забирают? Айдар, мы тебя очень-очень любим, Бала. Мы дуа будем читать за тебя, Балачик. Телефон, убери свой телефон. В спальне, прямо в спальне открыли дверь. Не стучались, когда дверь? Нет, не стучались. Вы отдыхали, да, в этот момент? Да, мы спали. Руки за спину, зачитали постановление, после чего дали одеться. А вам дали возможность одеться? Нет. Сотрудник МЧС, да? Да. Это что, награды? Да. Спортивный, по-моему, купить. Грамота награждается команда МЧС в составе Аблякимов АЭС, первого команда. Технику забрали, да, его? Его личный телефон забрали, а говорили, разблокируй, покажи, да, и так далее. Да, да. А он как что сказал, что ответил? Я не буду, по-моему. Освободите дорогу, граждане. Все, хватает на него. Рідван, Бала з тобою! Бабушка попрощалась. Что он такого сделал? Что вы у него нашли? Скажите, пожалуйста, что он сделал такого? Им всем языки пробегали, чтобы они не болтали. За что забрали его? Сегодня утром в 6:20 утра ворвались во двор. Постучались, я открыл дверь и спросили, ну, Рідвана. Я сказал, что он не проживает здесь, в соседнем доме. Я даже, в принципе, во мной не заходил. Сказали, оставайся здесь. А, вас не допустили, да? Потом попозже зашел. Ты не один, ты не один, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. О 6 ранку окупаційні силовики вірвалися в будинок Енвера Топчі. За словами дружини, силовики погрожували вибити двері. В приміжку, коли я одягалась, вони стояли, смотрели, двері не разрешали закривати. Муж був там, вони зачитали, по якому ділу вони прийшли, що у них є ордер на обиск, але вони нам не показали його. Просто сказали, що у них якоби всі документи маються. Дружина Енвера Топчі пригадує, співробітники ФСБ питали про невідомого чоловіка, з яким її чоловік спілкувався ще в 11 класі. Он давно не проживает, я так понимаю, на территории Крыма, он вообще давно не проживает. Лет 5, наверное, он точно его не видел. А куда везете, можете сказать? А куда везете? А? Куда везете? Куда везете? Куда везете?
В родинах затриманих чоловіків є неповнолітні діти. За словами координаторки ініціативи «Кримське дитинство» Муміні Салієвої, сумарно в 4 родинах залишилося вдома 10 дітей, ще 10 кримських малюків, які також знають, що таке гранкові обшуки. Ірина Сорока, новини на Суспільному, Крим. Представництво президента в Автономній Республіці Крим прокоментувало дії окупаційних силовиків на сторінці у Фейсбук. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим засуджує дії окупаційної адміністрації по переслідуванню громадян України з громадською позицією, документує кожен випадок і долучає інформацію про політично вмотивовані переслідування до переліку злочинів Російською Федерацією, що вчиняються на території тимчасово окупованого Кримського півострова, йдеться в заяві. Прокуратура Автономної Республіки Крим порушила кримінальну справу за фактом порушення недоторканності житла при незаконних обшуках, повідомляє прес-служба відомства. Від 15 до 21 року ув'язнення в колонії суворого режиму для фігурантів 2-ї Бахчисарайської групи запросив сьогодні російський прокурор. Тиск на Російську Федерацію є механізмом для звільнення політв'язнів кримських татар, зокрема, з боку міжнародної спільноти та медійних кампаній. Так вважають правозахисники. Нині російський суд в Ростові-на-Дону завершує розгляд справи проти 8 фігурантів так званої 2-ї Бахчисарайської групи Хізбут Тахрір. Адвокати та правозахисники називають переслідування кримських татар політично мотивованими. Про методи репресивної політики Росії та як цьому протистояти – далі в сюжеті. Це Тимур Ібрагімов, Марлен Асанов, Мамед Біляєв, Сейран Салієв, Сервер Закіряєв – Ернес Аметов, Едем Смаїлов та Сервер Мустафаєв. Судові засідання по їхній справі так званої 2-ї Бахчисарайської групи триває понад 10 місяців. Адвокатка Лілія Геменджі каже, протягом всього часу була низка порушень та жодної конкретики щодо інкримінованих їм злочинів. Єдине, що міняється, це участь в собранні, в ісламському собранні, яке проводилось в мечеті. Но это собрание расценивают как конспиративную встречу у участников террористической организации. Данные дела являются ничем иным, как репрессивной политикой по отношению к тем взглядам, собраниям, обсуждениям, которые происходят в среде мусульман сегодня в Крыму. Невозможно судить людей за мысли преступления, судят людей за какие-то конкретные поступки. Тем не менее, в данных делах конкретных поступков, которые бы относились к террористической деятельности, которые бы относились к свержению конституционного строя или захвату власти, абсолютно нет. Журналіст Антон Наумлюк, який висвітлює судові процеси над справами Хізбут Тахрір, пояснює, як з'являються такі справи окупантів проти кримських татар. Що стосується і цього процесу, і інших діл Хізбут Тахрір, саме, собственно, основання, на яких вони з'являються, это формальная жалоба. Чаще всего она поступает от сотрудников Духовного управления мусульман Крыма, то есть от имамов, которые подконтрольны российским властям. После этой жалобы начинается оперативная разработка. В данном случае оперативник ФСБ Николай Артыкбаев, бывший сотрудник СБУ, против которого здесь возбуждено дело о госизмене, организовал прослушку в мечети по, я так понимаю, по согласию с руководством. Это конвейер дел с абсолютно одинаковым уровнем доказательств, с одинаковыми людьми, с одинаковыми оперативниками, которые сами находятся под уголовным преследованием о госизмене. Одного з фігурантів справи, Сервера Мустафаєва, міжнародна організація Amnesty International визнала в'язним совісті, бо його окупанти переслідують за правозахисну діяльність як одного з співзасновників руху «Кримська солідарність». Сфабриковані судові справи, підробка доказової бази, секретні свідки, про яких ми сьогодні чули додатково, залякування членів родин – усе це свідчить про грубі порушення прав людини щодо кримчан. Для сторони держобвинувачення Російської Федерації напрочуд зручно стало навішувати на незгодних кримчан ярлик члена організації Хізбут Тахрір
та використовувати його як привід для переслідування інакомислячих. У Центрі прав людини ЗМІН розповідають, активістів та громадянських журналістів в окупованому Криму судять за громадянську діяльність та релігійні погляди. І це бачать і міжнародні правозахисники. Оскільки на справедливе завершення справи годі чекати, варто тиснути на Російську Федерацію. Є два способи тиску на Російську Федерацію. Це тиск з боку міжнародної спільноти і це медійна кампанія висвітлення історії цих людей. В МЗС України постійно фіксують політично мотивовані переслідування та покладають надії на створену платформу зі звільнення політв'язнів. Які дії Міністерство закордонних справ України завжди розглядає як системні утиски і переслідування тих, скажімо, нелояльно до російської влади, до влади окупантів, налаштованих мешканців Криму. При цьому використовується весь репресивний апарат Російської Федерації, відбуваються обшуки і затримання в нічний чи на світанку, коли і родини, і діти маленькі сплять, і це лякає. Ну, звичайно, це як методи залякування діє. Нагадаю, учасників так званої другої бахчисарайської групи «Хізбут Тахрір» російські силовики затримали в окупованому Криму в жовтні 17-го року та в травні 18-го року. Окупанти закидають їм участь у забороненій в Російській Федерації організації «Хізбут Тахрір». 2141 новий випадок COVID-19 зафіксовано в Україні за попередню добу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше нових випадків зафіксовано у Києві – 277. А також в Одеській, Харківській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській та Тернопільській областях. Загалом, з початку пандемії на коронавірус захворіла понад 121 тисяча українців. 2557 пацієнтів померли. Також міністр розповів, що ініціює перевірки забезпеченості лікарень, які приймають хворих на коронавірус, бо отримав інформацію, що в лікарнях немає необхідних лікарських засобів. На процес лікування хворих на COVID-19 було передбачено Національної служби здоров'я 15,6 мільярдів гривень. Я буду ініціювати вже на цьому тижні ряд дій щодо перевірки, відповідно, лікарень, як саме забезпечуються наші хворі відповідними лікарськими засобами. Тому що, ще раз наголошую, в повному обсязі були передбачені кошти на лікування хворих на COVID-19. 54 нових випадків COVID-19 в окупованому Криму, повідомляє окупаційна влада. На окупованому півострові з початку року 2453 випадки COVID-19. 30 чоловік померло. В окупованому Севастополі сьогодні 9 нових хворих на коронавірус. За весь період пандемії тут зафіксовано 518 хворих, 18 чоловік померло. Дівчина на інвалідному візку розбила голову на новій набережні міста Саки. Вона намагалась з'їхати до озера по спеціальному з'їзду та перевернулась на бік. Відео виклали очевидці. Вона в санаторії. Она из санатория, успокойтесь, Вот она ударилась вот здесь. Ну потому что это нельзя так делать, Это же... Она и так, блин, у нее голова не болит. Померла 50-річна карчанка, яка постраждала внаслідок вибуху в будинку. Її у важкому стані доправили до опікового центру на Гвинтокрилі, але лікарі не змогли врятувати їй життя. Нагадаю, 26 серпня в житловому будинку в Керчі по вулиці Кірова стався вибух та пожежа з руйнуванням перекриття між 9 та 10 поверхами. Наразі комісія з попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій окупаційної адміністрації Керчі охарактеризувала це як надзвичайна ситуація техногенного характеру муніципального рівня. Мешканці будинку тимчасово розселені в санаторій «Москва-Крим» та хостел «Вулкан». Наразі це вся інформація. Ми побачимося з вами вже завтра о 17:40. Далі тема дня о 20:40. Новини кримсько-татарською. Гарного вечора!